1 липня відбулася нарада між відомчою робочої групи та штабу будівництва центрального сховища відходів ядерного палива. У зустрічі взяли участь представники Міненерго та державного підприємства «Енергоатом». На нараді обговорювали строки будівництва ЦВЯП. В кінці першого півріччя наступного року ми поставимо перші контейнери з відпрацьованим ядерним паливом уже на централізоване сховище. Крім вищезгаданих організацій, за ініціативою народного депутата Ярослава Москаленка, на нараду запросили представників Іванківської та Поліської райдержадміністрації, адміністрацію міста Славутич, Київську облдержадміністрацію та інші відомства і організації. При розгляді наступного питання, що пов'язане з освоєнням коштів, які спрямовують на розвиток соціальної інфраструктури, прилеглих до зони відчуження територій, було багато протиріч та претензій до Київської облдержадміністрації, що вже отримала 97 мільйонів гривень від державного підприємства «Енергоатом». Але ні Славутич, ні Поліські, ні Іванківські райони їх не отримали. Це по цим коштам не розпочаті взагалі тендерні процедури, хоча переліки затверджені. Місцеві керівники стукають в двері, які не відкриваються. Все це викликає певні невдоволення сторони населення, велику недовіру до цих грошей. І як результат вже рішення судів, це ж громадськість подає. Це люди, активісти подають, що державні питання сьогодні зупиняються, такі як будівництво моста, тому що ми би от в такому колі ми би могли би знайти ту синергію і почути один одного і в будівництві мостів, але в них затверджені всі переліки, і вони не можуть добитися того, щоб по певним перелікам розпочати взагалі тендерні процедури. І це вся недовіра, всі процеси, які стоять, все замикається в яких кабінетах обласної державної адміністрації, викликає вже на сьогоднішній день ще трохи, вже буде соціальний бунт. Ми почули цифру 96 мільйонів, яку отримує, так розумію, управління капітального будівництва, бо вони є стороною підписання договору. Жодна гривня на громади сьогодні не запрацювала. Я вам це абсолютно авторитетно заявляю. Жодна гривня. І здавалось би, найголовніше питання, яке ми могли б отримати по цим грошам, це розподіл грошей між регіонами, як ми їх будемо ділити. А його нема цього питання. Ми абсолютно маємо порозуміння. У нас є протокол громадських слухань ще до закону. Там все розписано. І ми не маємо претензій один до одного. У нас єдина проблема – ці гроші не працюють. Тому що в громаді ми презентуємо наявність ресурсу, за який ми можемо відремонтувати, побудувати нові об'єкти, зробити їх життя краще, а ще додатково ми виділяємо власний ресурс, тому що проєктування на нашому боці. Ми наробили цих проєктів, пройшли експертизу, витратили кошти, і люди з нас питають, а що далі? А пройде час, втратиться термін експертизи. Втратиться термін експертизи. Вже сьогодні люди питають, ви просто відмиваєте гроші, навіщо ви ці проєкти робите? Ми провели громадську раду. У нас є орган, який діє більше 24 років в Славутичі, ще з моменту зупинки Чорнобильської АЕС. Орган дієвий, орган справжній, аксакали збираються, збирається вся небайдужа громада, і ми вирішуємо глобальні проблеми. На цій нараді ми хочемо звернутися до вас за результатами наради, розглянути питання створення наглядової ради. Наглядової ради з громад, з тих населених пунктів, представників під головуванням НАЕКу, щоб ми дали поштовх в руку цим грошам під нашим наглядом. Обладміністрація повинна тут бути присутня, але як орган, який спостерігає за тим, як ми витрачаємо ці кошти, чи в правильному напрямку. В законі так і прописано. Затверджує перелік. Все. Крапка. Обласна адміністрація була записана виключно свідомо для того, щоб у нас всередині не було протиріччя Славутич, Іванків, Поліське. Тому підпис повинна бути затвердження переліку, погодження переліку обласної адміністрації для того, щоб зняти всі протиріччя. Все, більше функції ніякої ОДА Київської обласної адміністрації немає і не повинно бути. Міський голова Славутича жорстко розкритикував проведення тендерів в Київській облдержадміністрації. Частина тендерів проведена. Проведена частина тендерів, але там такі цікаві переможці. Одні з них приїжджали на минулому тижні до Славутича. Ми приїхали міняти вікна в вашій школі, робити реконструкцію школи, міняти вікна. Хлопці, ви хто? Ну ми підрядники. Ви хто? Документи покажіть. Де лист супровідний від управління капітального будівництва, де повідомлення, це наш об'єкт, це школа, там діти. Ви хто такі, чого приїхали, де технічний нагляд? Ви уявляєте, що будь-який об'єкт будувався без технічного нагляду, без авторського нагляду? Нікого немає. Так ми так завжди працюємо, навіщо нам треба? От таке відношення
обласної адміністрації сьогодні до реалізації цих проєктів. Ну, ми так не побудуємо об'єкти. Люди нас просто не зрозуміють. Люди нас просто не зрозуміють. Ми повинні виправити цю ситуацію негайно. А сьогодні ми маємо ситуацію абсолютно іншу. Гроші отримані, 96 мільйонів на рахунках. Я вже не знаю, на чиїх вони рахунках, що там за підрядні організації. Ми трошки проаналізували тих підрядників, які виграли тендери. Ну, по-перше, програли організації, які будували арку. Програли не по ціні, а програли по кваліфікаційним вимогам. Ви можете уявити, що підрядні організації, які будували з французами арку, не відповідали кваліфікації для реконструкції школи в Славутичі? По ціні були дешевші. А це не є організація робіт. Від управління капітального будівництва, чи департамент, як правильно ви називаєтесь, обласного рівня. Так не організовуються роботи, навіть на невеличких об'єктах. Я вже не кажу за глобальність. Київська обласна адміністрація максимум на що може повпливати, я вважаю, в цьому процесі, і ми просимо підтримку Енергоатома. Це затвердження переліку об'єктів згідно стратегії розвитку Київської області і відповідних територій. Але гроші повинні йти безпосередньо до балансоутримувача. Іванківський, Поліський і міст район, і місце Славутич. По завершенню наради ми поспілкувалися з основними учасниками гарячих суперечок. Якщо ходом будівництва я особисто був задоволений, оскільки ми обійшли, обдивилися всі об'єкти, і ми бачимо, що ті сроки, які поставлені енергетичною стратегією України, поставлені нашими внутрішніми графіками, ми якраз вписуємося. І успішно сховище побудуємо, і в наступному році введемо промислову експлуатацію. Але питання, яке залишається, на жаль, вже на протязі майже року невирішеним, це питання освоєння коштів, які спрямовуються на об'єкти соціального призначення в Іванківському, Поліському районі і районах і місті Славутич. Рік тому я підписав договір з Київською обласною адміністрацією і з адміністрацією зони відчуження про перерахування 10% від капітальних освоєних коштів від будівництва централізованого сховища на об'єкти соціального призначення, які повинні затверджуватися державною Київською державною обласною адміністрацією за поданням цих територіальних громад, які я вже назвав. Були підписані не тільки відповідні договори, але й додатки до цих договорів. І на сьогодні Енергоатом перерахував там близько 97 мільйонів гривень. Те, що я почув сьогодні на нараді, ми повинен сказати, що є дуже серйозні невдоволення громад відносно того, як ці кошти освоюються. Я вважаю, що адміністрація перебрала ще й на себе повноваження розпоряджатися цими коштами. І вже це є сьогодні причиною конфлікту і соціальної напруги, яка склалась саме в цих двох районах і місто Славутич. Переліки затверджені. Невчасно проводяться тендера. Тендера, які проведені, до них є величезні запитання. Вирішення проблеми є, воно не складне, потрібно тільки бажання обласної адміністрації. Як ви знаєте, в нас зараз призначений вже новий очільник Київської області, новий голова Київської обласної адміністрації. Я сподіваюся, що одне з перших питань, з яким ми до нього прийдемо, це буде це питання. І, в принципі, якщо буде політична воля голови Київської обласної адміністрації, то ніяких проблем не буде. Тобто це для нього буде тест, ми побачимо. Якщо він почує місцеві громади і дасть розпорядження, щоб передати управління цими коштами на місця, значить прийшов демократ, прийшла людина, яка відповідає тим цінностям, які проповідував президент Зеленським, і ми тоді заспокоїмося, зрозуміємо, що прийшла людина, яка буде працювати на інтереси громади. Цей закон, який був прийнятий, ось він в руках, закон України, про який ми говоримо, про поводження з відпрацьованим ядерним паливом, мав велику передісторію. І Славутич був ініціатором і організатором громадських обговорень і слухань. І ми з громадами Іванківського і Поліського району дуже багато разів зустрічалися і дискутували. Звісно, від цього об'єкту виграє Україна абсолютно. Ми не платимо величезні сотні мільйонів доларів щорічно Росії. Ми стаємо в цьому плані, отримуємо справжню незалежність і з урахуванням того, що зона, вона 30-кілометрова
10-кілометрова, вона відбулась і вона є затратна. Мета, щоб вона перетворювалась в високотехнологічну зону і давала віддачу. Для того, щоб якимось чином компенсувати Іванківському, Поліському району, які найбільше потерпіли, місто Славутичу, який весь час з проблемами, хоча б нове місто і проблеми соціально-економічного характеру. І це вперше в Україні ось така з'являється практика, мотивація території до співпраці із певними галузями, в даному випадку із НЕК «Енергоатомом». І таким чином сам закон, він об'єктивний і має величезне значення. Обласна адміністрація повинна лише погоджувати переліки, які надають відповідні органи місцевого самоврядування і райадміністрації. І це виключно їхнє право. І реалізація цих проєктів повинна йти через відповідні структури міста Славутича, Іванківської райадміністрації і Поліської райадміністрації. Така ситуація, вона підриває авторитет влади, усіх рівнів влади, підриває авторитет перед громадами. Люди питають, де гроші, ви ж обіцяли, все розписано, де об'єкти.